Триває 786-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 870 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 квітня окупаційні війська Росії втратили 457 тисяч 830 військових, 7205 танків, 13 тисяч 852 бойові броньовані машини, 11 тисяч 658 артилерійських систем, 1046 реактивних систем вогню, 762 засоби ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 9311 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2096 крилатих ракет, 26 кораблів, 15671 одиницю автомобільної техніки та 1915 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.